На вулиці Кирпоноса тривають роботи з ремонту дороги. Тут готуються до вкладання асфальту. До цього працівники замінили бортовий камінь. На розі цієї ж вулиці завершують облаштовувати міні-сквер. Зеленбуд вже анонсує появу муралів, ескізи яких погодили з міським головою та головним архітектором Чернігова. Ім'я художника, який вартість робіт поки що не розголошують. Закінчити усі роботи у сквері планують до Дня міста.